розбиті вікна, вибиті двері і дах, що протікає. Кінотеатр «Іскра», що закрили через непотрібність та нерентабельність, перетворився на руїну. На цьому місці мала би бути обласна філармонія, але через недомовленість депутатів обласної та міської рад цього так і не сталося. 1 квітня 2018 року охоронна фірма «Оріон Юг» розірвала договір із Миколаївською філармонією на охорону будівлі кінотеатру «Іскра». Причина – борг перед фірмою в 112 тисяч гривень. Протягом року кінотеатр перетворився на руїну. Орган управління, тобто балансоутримувач, відповідає повністю за стан «Іскри». Не обласна рада в особі голови Москаленко, як кажуть деякі ЗМІ, а саме орган управління – це управління культури, Миколаївської облдержадміністрації, балансоутримувача, якого є саме це управління, йому вірили. Ми побачили, що орган управління з цією функцією просто не впорався. 17-18 рік ми охороняємо за власні кошти, так, але в нас там тільки денна охорона, це, точніше, не охорона, а просто присутній черговий, який там знаходиться. А за відсутністю будь-яких комунікацій, ні води, ні електропостачання, ні каналізації, ні опалення, то там дуже важко знаходитись цілодобово. Не могла філармонія платити, тому що бюджеті не дали ці кошти. Дали на оренду приміщення, а на охорону охороняється два приміщення – і Василевського, і «Іскра». То як зробити? Кошти йдуть, на землю йдуть кошти, а їх немає. У 2012 році з міської комунальної власності будівлю кінотеатру передали на баланс області. Там планували розмістити філармонію. Міськрада і облрада домовились про цю передачу. І був потім наказ на передачу. Це все було в жовтні місяці. Але фактично передача відбулася вже в лютому 2013 року. Протягом цього часу, на жаль, там було знято охорону. Перед тим, як підписувати акт передачі, я казав, що як я можу підписувати, якщо всього, що там написано, його нема. А то мені сказали, що ти тут ламаєшся, через тиждень обнесуть парканом це все, зайдуть будівельні машини і воно все одно викинеться на сміття. Фактично ми прийняли стіни, які і досі намагаємося охороняти. Олександр Добровольський говорить, будівля кінотеатру у спальному районі міста не підходила під філармонію. Там не було ані сцени, ані гримерок, ані акустики. Отже, будівлю мали перероблювати повністю. Якби почалася реконструкція, то все те, що там є, воно фактично було б зруйноване. Тому що все це приміщення, яке зараз є вестибюлем, це повинна була бути опора, основа для другого поверху, який треба було добудувати. І навіть та частина, де сходи, зараз вони теж заходили б в територію будівлі. За 800 тисяч гривень було зроблено проєкт реконструкції та виготовлено кошторисну документацію. Управління культури не може, бо у нас не було фінансування на нього. Зробили управління капітального будівництва кошторисну документацію на 415 тисяч, і з того часу нічого немає. Директор філармонії Олександр Добровольський говорив, що будівля охороняється, а вибиті двері закрили фанерою. Але, як бачимо, охорони немає, а на територію може зайти будь-хто. В травні у будівлі двічі сталися пожежі. 22 травня, і це не поодинокий випадок, за адресою курортна 1 в неексплуатованій будівлі, а це колишній кінотеатр «Іскра», виникла пожежа, яку гасили два відділення 3-ї та 2-ї державних пожежно-рятувальних частин і чергова зміна оперативно-координаційного центру. Слід зазначити, що пожежу ліквідована площі 30 метрів квадратних, це було сміття, і її спричинило необережне поводження з вогнем невстановленої особи. 31 травня до Заводського відділу поліції надійшло повідомлення про пожежу у приміщенні кінотеатру. Перевірка виявила, сміття підпалили діти.
Розгляд повідомлення припинили. Протягом 2012-2019 років правоохоронцями зафіксовано 27 повідомлень про акти вандалізму у приміщенні кінотеатру. Крім того, на інформаційний запит телеканалу «ЮА Миколаїв» у Головному управлінні Національної поліції області повідомили, триває розслідування у кримінальному провадженні за частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України за фактом бездіяльності посадових осіб Миколаївської обласної адміністрації та обласної ради, яка призвела до пограбування комунікацій та руйнування елементів будівлі. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко пропонує виставити напівзруйновану будівлю на аукціон або повернути до комунальної власності територіальної громади Миколаєва. Подальша доля «Іскри», вона повинна визначатися наступним. Визначає депутатський корпус і визначається, куди ми далі рушимо. Чи це будівля як соціальний заклад обласний, чи це будівля як соціальний заклад міський. Логічно, що отримувати всі розрушені об'єкти з обласної власності в міську власність. Логічно, що отримувати всі зруйновані об'єкти з обласної власності у міську власність ми не можемо. Децентралізація – це дійсно передача і повноважень, але це й передача і фінансового ресурсу. Тому я вважаю, якщо, скажімо, сьогодні ми говоримо про передачу «Іскри» у міську власність, я вважаю, що її треба відремонтувати, привести її за рахунок області, хоча б в той стан, в якому вона була під час передачі її області, де планувалося розміщувати філармонію, і потім ми доробимо її за міські гроші. Кінотеатр «Іскра» у спальному районі міста перестав функціонувати ще в 2013 році. На сьогодні будівля знаходиться на балансі управління культури Миколаївської облдержадміністрації. Михайло Димитров говорить, цього тижня туди проведуть світло, всі входи перекриють та підпишуть договір із охоронною фірмою. Грошей на це управління вистачить до кінця 2019 року. Ніна Булах, Валентина Гурова, новини ЮА Миколаїв.